Монтаж тризуба на монументі «Батьківщина мати» у Києві завершено. Нині триває демонтаж обладнання, яким піднімали тризуб на монумент. Розмір тризуба 7,5 на 4,5 метри, вага до пів тони. Він замінив радянський герб. Вартість проєкту – 28 мільйонів гривень. Як повідомили в Мінкульті, на його реалізацію не залучено державних коштів. Гроші на нього збирали виключно від великого бізнесу. І просто зараз маємо нагоду поспілкуватися з автором тризуба на батьківщині матері, скульптором-монументалістом Олексієм Пергаменченком. Вітаю вас, пане Олексію. До речі, бачу дуже знайомий тризуб за вашою спиною. Вітаю, студія, вітаю, Україна. Да, справді, за мною знаходиться цей наш, значить, легендарний символ Святого Володимира, який нарешті я замовив на дніпровських схилах, замінивши собою символ радянського ярма. Я дуже щасливий, що я дотичний до цієї події. Намагаюся зараз максимально в стислі строки зробити все, щоб воно було органічно, зображення було максимально органічним на щиті. Такий ж саме мало вигляд, як би воно було створено 42 роки назад. Моїм професором Бородоєм. Як ви бачите, зараз вже робота на фінішній прямій. За моєю спиною тризуб, вже закінчилась майже обварка, вже йде шліфовка. Зараз я власноруч повинен зробити вже фінішну обробку, тому що моє одне діло – це коли роблять інженери, друге діло – коли це робить скульптор. В мене є око, в мене є команда професіоналів, яка чекає і внизу, і на горі. Я постійно зв'язуюсь з ними там і по скайпу. Ми зараз повинні зрозуміти, який найкращий фініш повинен бути у цієї сталі. Тому що в сталі дуже безліч різних варіантів фінішів. Робота, ви ж бачите, я повністю розжарений, розпечений. Тут страшна спека, метал відблискує, до нього доторкнутися неможливо. Він градусів 80, мабуть, ще. Умови праці просто, хлопці, герої праці. Героям слави, так, реально. Ми все робимо для того, щоб ми встигли вчасно і потім нам було приємно, коли нащадки згадують, що ось як гарно виглядає, нам всім подобається. Я би хотів почути це від них і був би радий. Мені більше вона треба. Окрім всього цього, що ви вже перелічили, спеки і того, що від металу відбивається тепло, доводиться ще працювати дуже високо. Наскільки це складно? Наскільки це впливає на роботу? Дивіться, зараз я покажу, яка тут прогалина. Щоб не втратити телефон, ось так це все виглядає. Тобто, якщо хтось там в пабліках каже, що це там не складно, що навіщо там, раз зробили, що ви там зробили. Знаєте, сюди тільки вилізти, вже там людина втрачає кілограм ваги, як мінімум, з водою. Це дуже складно. В мене зараз є пропозиція, ідея, хочу її озвучити на всю країну, що я вже з альпіністами проговорював варіант, як за мої кошти я хочу зробити декомунізацію цих зірок. Їх 4 штуки на гарді меча. Ми знаємо, як зробити там в люці, на голові є люк, спуститися з голови на плече, потім по руці піднятися на альпіністському снарядженні, там закріпитися, і я просто безкоштовно ці зірки зріжу, здам їх на зберігання директору музею, і там під ними є метал, зашліфую, наче нічого не було. І було б бажано, якщо б мені дали дозвіл це зробити, до сезону дощів, тобто, буквально цей 2-3 тижні. Це була б остаточна декомунізація. Знаєте, хтось каже, що це там трофейний меч, або там зірки, вони нагадують зірки, які на американському там прапорі або на європейському. Вибачте. Пряма асоціація зараз з цими зірками і з цією формою, особливо форма меча, пряма асоціація, значить, з радянщиною. Це єдине, що тут є, радянського. Більше нема. Якщо ми це зріжемо, ми будемо праві, і в нас більше просто може не бути такої нагоди. Я вважаю, що це слушна ідея. Тим більше, що ніяких на це не треба ні коштів, нічого. Я повністю профінансуюся сам. Сам залізу, сам зріжу. Я висоти не боюсь, як бачите.
Ну, умови праці тут, знаєте, цікаві. Тут, по-перше, краєвиди, дивіться, це ж Київ, це ж моє улюблене місто. От я зробив майже кругосвітку в своєму житті, але от такого я ніде не бачив. От я тут як вдома, я вітаю всіх, хто бореться зараз за нашу свободу. І це просто герої, герої вічності, скажімо так, герої людства. Пане Олексію, ну от зараз вас дивиться вся країна, я впевнений, що вашу ідею, яку ви зараз озвучили з цими зірками, обов'язково теж почули і обов'язково допоможуть вам в цьому. А розкажіть, будь ласка, чи складним он виявився сам процес створення Тризуба? Так, так, процес створення Тризуба досить складний. Я виготовляв всі креслення, дуже стислі терміни. Разом з архітекторами, от команда архітекторів, яка побудувала тут весь половину сучасного Печерська, от, дуже досвідчені, і ми радилися із 3D-графіками, із монументалістами, із навіть живописцями, про те, як, і обов'язково радилися з геральдистом, автором цього герба в 92-му році. І дуже стислі терміни, оскільки мені навіть довелося в бібліотеці Вернадського переночувати там пару разів, тому що було дуже багато піднято літератури по Тризубу, взагалі по геральдиці, і по щитам, по батьківщині матері. Тобто, ну, треба було підняти історично дуже багато матеріалу, щоб не було ніяких помилок, щоб зробили ми не тільки візуально правильно, а ще і з точки зору геральдики, з точки зору іконографії, щоб воно було правильно. Ну, я вважаю, що наскільки моя команда, в принципі, задоволена тим, що ми зараз бачимо. Єдине, що цей фініш зараз повинні ми зробити таким чином, щоб він виглядав і в тьмяну погоду, і в сонячну погоду, виглядав, добре, щоб всім подобалося. А що виявилося складніше? Сама ідея чи реалізація проєкту? Ну, знаєте, сама ідея, це ж, скажімо так, проєктні роботи, це проєктні роботи. Але я, от як справжній скульптор, так би, як зробив будь-який скульптор з моїх, вчителів, там, Чепелик, Бородай, да, Гончар, будь-який би цей скульптор зробив би авторську доробку. Тобто це б дуже сильно практикувалося. Я людина, яка практикує роботу з матеріалом. Я в своєму житті зрізав 400 тонн камня. У мене є пам'ятники там Чубинському, Святославу на коні в центрі Києва, князю Борису, ще декілька пам'ятників камені. От. Є в мене роботи в металі. Я не боюся матеріалу, я його розумію. От. Я сам власноруч зараз буду доводити цю поверхню. Доводити, я думаю, що переважну більшість будеться зробити мені. Чому? Тому що все-таки рука майстра, це рука майстра. Це дуже професійні у нас тут робітники працюють, але от так, як я бачу, мені здається, що це буде найкраще. Це просто дуже відповідальна річ, я ставлюся до цього, знаєте, дуже відповідально. Це, я повинен це зробити. А як повітряні тривоги взагалі впливають на вашу роботу? По регламенту треба буде спускатися. Тільки при тривога по регламенту треба спускатись. Ну, ми ж не боїмося, це просто регламент, треба спуститись, ну, спускаємося. От. А їх ж ніхто не боїться. Наше ПВО працює, хлопці там все ловлять. Українцям російські ракети не страшні. Не страшні. Я тут, знаєте, тут поруч живу, навіть трошки вище, ніж зараз я знаходжуся. У мене балкон. І я все це бачу, знаєте, на 60 кілометрів, як воно там все взривається, туди літає, вилітає, пролітає мимо 20 метрів ці ракети. Тобто, ну, така реальність сьогодення. Ми повинні з цим завдячити тому, що ми, дуже довго мямлили по поводу того, хто наш друг, хто наш враг. От, ну, не вчили історію. Да? Це погано вивчені уроки історії. Що ми повинні були цей Тризуб зробити ще 30 років назад, поставити, викинуть геть ці російські, ярма. Оці зірки, ці всі різні, знаєте. І, до речі, я ще хочу озвучити, щоб до мене прислухалися, тому що я не певний, що там одразу до мене дослухається. Як скульптор Мандрівський хотів би сказати, що оцей радянський герб, який зрізаний, я би попросив його розмістити. Тут є під ногами батьківщини матері, є величезна темна зала. І хотів би, щоб цей символ, він був для нащадків, як такий розміщений, як такий експонат-страшилка. Тобто його треба перевернути, в темній залі розмістити, підсвітити такими тьмяними
кривава червоними ліхтарями в перевернутому обов'язковому вигляді. Перевернуто, тому що коли перевертаєш символ, він вже не діє. Адже ми всі розуміємо, що символи, вони супроводжують людство спокон віків. І всі війни, от хтось каже, на часі чи не на часі було змінювати там зараз, там під час війни. Вибачте, під час хрестових походів, да, люди боролися за хрест. Під час римських завоювань несли орла. Тобто за цього орла гинули люди, навіть щоб спасти цей клейнот. Ми, козаки, за клейноди, до кінця билися. Значить, протистояння зірки і свастики. Зараз протистояння тризуба і зірки. Це дуже важливі речі. Як ми можемо мати емблему ворога, за яку там вони хочуть її там освободити, да? Яка називається око Саурона, знаєте, куди воно дивиться, там є орки, туди лізуть. От. А зараз не маємо куди лізти, там цей тризуб, він до них взагалі ніяк не дотичний. Вони мимо пролітають разом з російським кораблем, от, і, тому що вони в цій історії взагалі ніякого, значить, не мають ніякої частки. Вони взагалі інший етнос, інша історія. Те, що вони там приплили, там, яку нас притягнули, Київську Русь, до себе, це абсолютно не так. Вони платили данину Кримському ханству. Знаєте, коли російський цар пив кумис з гриви коня посла Кримського хана, потім розказує, що вони там частина Київської Росії, ну вибачайте, ну трошки. Або коли, знаєте, розказують в ефірі, що ми встановили фашистський символ тризуб, давайте я нагадаю, що під тризубом воювали ОУН-УПА, які воювали в тому числі проти і гітлерівців, і багато з них було вбито ОУН-УПА в Баб'ям Яру. Якщо б не були ці жертви, ми могли б взагалі не перемогти на цих теренах гітлерівську навалу. От. А давайте тепер згадаємо, хто бігав армія РОА і РОНА під Власова, 800 тисяч людей під триколором російським бігали за Гітлера. І Гітлер навіть їх страчував за надмірну жорстокість. Так давайте розставимо історію пане на свої місця. Треба їх... Пане Олексію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за ваші ідеї і за те, що ви робите. Дякуємо вам. Героям слава. Нагадаю, це був Олексій Пергаменщик, скульптор, монументаліст, автор тризуба на батьківщині матері.